Усім привіт! Кожного дня ми кудись поспішаємо. Та навіть не задумуємося над тим, наскільки красивим є Львів. Деякі жителі протягом цілого життя не цікавляться історією свого міста. Але ми готові це виправити. Адже сьогодні до нас завітає гість, який і розповість нам всі таємниці Львова. Зустрічайте рубрики про успішних людей України. А з вами я, ведуча програми Злата Когут. Поїхали! Перш ніж ми розпочнемо, варто сказати, що талановитою є кожна людина. Тому не закопуйте свої таланти, розвивайтеся та робіть визначні справи не лише для міста, але й для себе. Насправді, жодної програми на телебаченні не вистачить, щоб розповісти про всіх успішних людей нашої країни. Петро Радковець – ще один відомий львів'янин, який знає історію кожного куточка нашого міста. Мабуть, так, як Петро, Львів не знає жодна людина. Він працює екскурсоводом та проводить мандрівки містом з неймовірно цікавими історіями. Зараз нас чекає зустріч із Петром і, звичайно ж, прогулянка. Розкажіть про ваше улюблене місце у Львові. Ну, бачиш, в мене улюблених місць у Львові дуже багато. Тому що я виріс в самому центрі Львова. От тут недалеко від того місця, де ми знаходимося, вулиця Лисенка. Оце я там виріс. Поруч з Лисенка є порохова вежа, яку я пам'ятаю, як реконструювали. Поруч з вежею моя улюблена школа, де я вчився. Восьма школа, тепер восьмий ліцей. Ну і взагалі це район мого дитинства, де я з дитинства лазив по підвалах, горищах. Ну і всю ту історію мацяв руками. Чи багато львів'ян не знають історію свого міста? Львів'яни, потрапляючи на екскурсію, кажуть стандартну фразу. Я все життя тут прожив, нічого подібного не бачив. Тому що львів'яни, як правило, на екскурсію потрапляють лише тоді, коли ти хтось приїжджає в гості. Приїжджають гості з інших міст, з інших країн, і львів'яни виводять їх якби на екскурсію, ну і самі, відповідно, щось слухають. Ти багато зараз бачила людей, які ходять по місту в такому вигляді, як я? Небагато. Діло в тому, я тобі відкрию секрет, я вмію подорожувати в часі. Як я це роблю, ходи. Дивись, знаєш, як називається ця річ? Компас. Вона називається машина часу. От я зараз включу, дивись. Бачиш? Ану, передай вухо. Що ти почула? Як іде годинник. Він не тікає, це час від тебе тікає. Знаєш, час тікає, а люди кажуть, тікає. Насправді це машина часу. Якщо я її включу, ми з тобою дружненько перенесемося на 760 років раніше. Мене ж Бог бородить від хитних думок, зі Львова я ні на крок. Якби не Львів, у якому місті ви б жили? Питання для мене дуже несподіване. Тому що я себе не асоціюю, щоб я ще міг жити в якомусь іншому місті, ніж Львів. Я є частина Львова, а Львів є частина мене. Звичайно, могла доля скластись по-іншому, але тоді я б вже був інакшим. Ну і все б на світі складалося інакше. Я живу у Львові, я є частина Львова. Мені доводилось деякий час жити поза Львовом, але, ти знаєш, все одно тягнуло до рідного міста. Тому я у Львові. Люблю до Львів, що бракує мені слів. Львів, то є Львів. Розкажіть про екскурсію, яка вам найбільше запам'яталася, та чому? Коли в мене була на екскурсії дівчинка, одесь твоя ровесниця, може трошки молодша, і вона мені сказала після екскурсії, ви мій найкращий в світі батя. Це одне. А зовсім недавно у мене була ще одна екскурсія, де на екскурсії була дівчинка, якій було 6 років. І от там було дві бабусі, оця дівчинка, внучка, і її братик, років 10. І після екскурсії дівчинка тихенько своїй бабусі так казала, щоб я не чув, але я почув. Вона сказала, бабуся, я хочу, щоб в мене був такий дідусь. Це мені так запам'яталось. Дівчинка хоче такого дідуся.
Чи любите ви бути у ролі мандрівника та слухати інших екскурсоводів? Знаєш, відкрию таємницю. Люди, як правило, бувають пацієнтами в лікарів, всі час від часу хворіють, так і клієнтами в туристичних операторів. Так, дійсно, мені теж подобається подорожувати, і час від часу, коли я приїжджаю в якесь місто, в якусь місцевість, там є екскурсоводи, які мені розказують. Мені подобається подорожувати Європою, і там теж слухати екскурсії. Ну, я люблю такі екскурсії, які... Колись, як я почав проводити екскурсії, я хотів потрапити на таку, як мені подобається. По Львову я не потрапив, тому я почав сам читати екскурсії для інших. А ти бачиш, що трамвайна колія у Львові вужча, ніж в більшості міст. Це ширина римської повозки. Це так колись конями запряжали, і коли два коня запряжені в візок, то якраз така ширина дуже добра. О, бач, ви помічали того лева? А він такий великий, добрий, але дуже сумний. А ну, будь ласка, тепер подивись на того лева. Подивись, він тобі посміхається. Правда? А чому він посміхається? Тепер секрет. Коли ти дивилась звідти, він був сумний, тому що львів'яни часто ходять по вулиці і його не помічають. От так, як ти. Ходила тут, але його не бачила. І він засумував, бо його львів'яни не бачать. Ну, якщо ти підійдеш і йому посміхнешся, він тобі посміхнеться у відповідь. Хочу тобі дати пораду. Частіше посміхайся людям, і люди будуть посміхатись у відповідь. Мені кажуть, що Львів – це місто кави, інше – шоколаду. А з чим вам асоціюється Львів? Для мене Львів – це мій дім. А в мене вдома є і кава, і чоколада, і все, що треба. Так що це мій дім. Бачиш, коли людина приїжджає кудись, вона зразу має якісь ситуації локальні. А оскільки я тут, є частиною Львова, то в мене вдома є все. І це мій дім. Львів – це мій дім. Це мої друзі. Виходячи по вулиці, я постійно, ти бачиш, вітаюся. То з тими людьми, то з тими людьми, то з тими людьми. Тому що багато знайомих, і коли я тут виріс за ті роки, в мене багато знайомих, з якими можна привітатися. Скільки левів у Львові, точно не знає ніхто. Хто налічує 3 тисячі, хто 5 тисяч левів. Але ж я казав, що це не леви, а колишні львів'яни, які своїм життям заслужили стати левами. І це каплиця, родинна усипальниця родини Боїмів. Це один з найкращих прикладів львівського ренесансу. Це пізній ренесанс, або навіть і маніеризм, можна так сказати. От, це стилі, які прийшли до нас з Європи, зокрема цей стиль прийшов до нас з Італії. І саме італійські майстри це будували. У Львові, як ми вже вияснили, є своя мова. І мова створена на перетині багатьох мов. То, що ми з тобою вже говорили, що мова подібна на багато, але вона особлива. Спекотній літній день сьогодні в місті Львові. Туристи тут і там, львів'яни ж на природі. Осінній дощ на львівському подвір'ї. Прийшов, заплакав і подався геть. Дякую вам за таку цікаву історію про Львів. Я думаю, нашим глядачам обов'язково сподобається. Львів – це місто несподіване. Львів, де ми перейшли на іншу вулицю, завернули за ріг, і ми зовсім бачимо інший стиль, іншу якусь культуру, якісь інші ракурси. Львів – це місто атмосферне. Приїхте до Львова, вдихніть повітря, просякнуте ароматом кави, послухайте музику, яка застигла в різних архітектурних формах, і вам відкриється багато таємниць. Думаю, що після перегляду нашої програми ви дізналися найцікавіші уривки історії про Львів. І разом із нами поринули в неймовірну атмосферу Львова. Звичайно, екран не передає запаху, проте Львів дійсно пахне кавою, шоколадом та й неймовірними враженнями. Зупиніться інколи хоча б на мить та відчуйте, у якому неймовірному місті ви проживаєте. А ми вже будемо прощатися. Не забувайте, що успішними може стати кожен. А якщо ви хочете, щоб вас почули та розповісти свою історію, тоді пишіть на нашу електронну скриньку. А з вами була програма про успішних львів'ян. Сьогодні героєм нашої програми став Петро Радковець. Зустрінемося вже скоро.
А з вами була я, ведуча програми «Злата Когут». Усім па-па!